Стало доброю традицією вже в 14-й рік поспіль проводити змагання на краще аварійно-рятувальне відділення серед підрозділів головного управління. До речі, хочу зазначити, що з кожним роком все краще і краще показники, все краще і краща техніка. На сьогодні всі особові склади, які приймають участь в змаганнях, на тій техніці, на тому обладнанні, яке є на озброєнні в кожному районі. Учасники змагань долають смугу перешкод, що складається із 5 етапів. Виламують двері. Крізь них потрапляють у зону умовного забруднення хімічними речовинами. Блокують вентилі. Далі етап з автівкою. Розпилюють колоду, виламують дверцята та рятують водія. Фінальна частина змагань – порятунок потопельника на воді. ...25-річний Павло Майоров представляє 19-ту пожежно-рятувальну частину. Я відповідав за другий етап – це деблокування постраждалого з автомобіля, який потрапив у ДТП. Цей етап, я вважаю, ми застосовуємо і в роботі, тому цей етап вдається нам дуже легко. Ми себе добре зарекомендували та виграє найсильніший. Усі етапи змагань наближені до реальних ситуацій. Всі етапи проводяться почергово, і тому треба викладатися на повну силу. Тут головне в цій дистанції як швидкість, так і правильність виконання елементів дистанції. В службі взагалі найбільш цінні якості – це самовідданість і фізична витривалість. Це найбільш, мабуть, головне. Бо якщо ти не зможеш добігти, ти вже собою не зможеш пожертвувати. Після подолання смуги перешкод учасники складають іспит з надання первинної медичної допомоги. Досматриваємо полость рта, щоб там не було лишніх водорослей. Витягуємо, переворачуємо трошки на бок. Два пальця вище. Выше. Выше. Еще выше. Вот так. Сколько нажать? Три нажать. А сколько вдох? Два вдох. Наконец-то. Запомнится теперь надолго. Ми навчаємо бійців, перевіряємо, точніше, їхню готовність до надання першої невідкладної медичної допомоги при утопленнях. Тобто рятування на воді, щоб вони знали всі основні етапи серцево-легеневої реанімації та непрямого масажу серця. За результатами іспиту нараховують загальну суму балів за всі етапи змагань. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.